Рівно рік тому на сусідніх вулицях у Києві були понівечені будинки від ударів ракет. На згарищі лежали уламки, а люди плакали, бо втратили рідних і сусідів, залишились без нічого і не знали, що буде далі. Сьогодні ж біля світлого оновленого будинку вони садять квіти, черемшину, бо вона росла на цьому ж місці до вибуху. Для них це символ затишку та відновлення. І це вже маленькі кроки до великої перемоги. Дуже дивні відчуття, адже я зараз стою на тому місці, де рівно рік тому назад ми пробиралися крізь уламки і груди металу, аби відзняти тут кадри для відео під пісню «Інша весна». Нас весна не там зустріла. Я зараз стою на фоні ретровілля, де зараз йде відбудова. Сьогодні світить сонце, воно дарує віру в наше майбутнє, майбутнє нашої України. Світле і краще майбутнє. Життя триває, ми відбудовуємо, ми живемо, ми віримо в нашу перемогу. І перемога неодмінно скоро буде.